Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні на ріпаку, ось ріпак наш, чи трава, напевно, більше зараз трава, тому що зараз 27 число лютого, не зрозуміло, що тут буде, як воно буде і взагалі. Самі розумієте, наче ріпак живий, наче живий такий перецей. Дісталося йому трошки, все-таки листової поверхні дуже багато постраждало, такі ось листки здоровезні, повимирали. Тобто не так все легко було, як хотілося, да, там. Але наче живий, питання зараз буде про поживлення, щоб не прийшли знову величезні морози, які можуть трошки нашкодити йому. А так, по великому рахунку, що можна сказати? Можна сказати, що ріпак наче живий на даний момент. Ще наголошую, що є березень, ми не розуміємо, що за березень буде, тому що, самі розумієте, погода наче змінюється, але бувають такі, як холодне повітря проривається іноді арктичне і приносить біду в усі господарства. А ріпак скоро почне вегетацію навіть у нас. Так що така історія, плануємо вносити сульфат амонія вже на наші поля. Побачимо, як воно зреагує, буде тепло. Від нової вегетації буде зрозуміліше, що з цим ріпаком робити. Це Simplex від DSV, євролайтинговий гібрид, тобто нічого там такого немає. Проблемне поле було через посуху, якби і багато, і сонячника падаличного було, ну всякого вистачало. Ну, поборолись, наче густота стоїть, там буде видно, так? Колеги, коментуйте, можливо, кому треба допомога у вирощуванні ріпаку, можливо, хтось планує, можливо, хтось боїться сіяти ріпак. Наша компанія допомагає у вирощуванні ріпаку, тому що самі розуміємо, що це і як воно мусить бути. Тому що я не знаю більш рентабельніші культури, яку можна вирощувати зараз в Україні. На жаль. Хоча ця культура вимагає підходу і любові до неї. І буде все добре. Успіхів вам!